такими вигуками до сільського голови Павлівської сільської ради Вільнянського району Анатолія Клименка вийшли місцеві жителі. Клименко Анатолій Васильович засуджений за 369-2 частиною 1 Кримінального кодексу України надання неправомірної вигоди. Він у 18-му році поїхав до міста Одеси та надавав взятку у розмірі $5000 військовому прокурору Одеської області. Є рішення суду від 18.12.18 року, де він визнає свою провину та пішов на співробітництво зі слідством. Його внесено до єдиного реєстру корупціонерів України. Згідно чинного законодавства статті 79 Закону України про місцеве самоврядування, він повинен бути звільнений. Але на протязі вже майже 2 років він не звільняється, його не звільняють. У мене мати проробила 54 роки дояркою, в неї немає пая. Я пишу, ось скільки раз пишу, мені відмова, немає землі. Тепер я поїхав, знімають арест з цієї землі. З якої? На яку я писав. Я їду в райвідділ, з райвідділа дзвонять сюди секретарю. Пожалуйста, надайте, зробіть запит, щоб ми могли вам предоставити, що земля, арест знятий. Уже мені сільський голова каже, що земля вся ця роздана. Ще в 2014 році оказалося. Ну як? Для того, щоб не дати нікому, своїм місцем немає. 17 січня 2019 року я увільнений з посади сільського голови, так що всі закиди людей, які тут зібралися, 90% цих людей, вони не є мешканці навіть Павлівської сільської ради. Їх зібрали, проплачений мітинг цей зібрали люди, які розпочали вже передвиборчу агітацію. Ну, у них вона вийшла чуть-чуть брудною. Я спростовую всі закиди. Я і всі працівники Павлівської сільської ради працюють згідно чинного законодавства. Я не виконую обов'язки на даний час. Я з 17 січня 2019 року увільнений від виконання обов'язків та проходжу службу в Збройних силах України. За словами мітингувальників, сьогодні вони виступають і проти будівництва Каолінового кар'єру, який планують спорудити на території цієї ОТГ. Це дістанеться не лише селу Зелене, Вільнянську і Запорізькій області. Ми їздили у 5-му році в Просяне. Це село, де відкритий такий же кар'єр. Там кожен другий хворіє на онкологію. Ми їздили з комісією. Ми бачили, як там люди помирають. Від цього каоліну пил. Там неможливо жити. І от ми проти кар'єру. І ми проти нашої Павлівської ради. Ще 2016 року пан Клименко підписав погоду на гірничий відвід для ТОВ БЗК. Він його підписав всупереч чинного законодавства, тому як землі, на яких плануються, це землі приватні, які розпайовані бившими колхозами. Жодного власника не було про це повідомлено, а також не було повідомлено орендарів цих земельних ділянок. Каоліновий кар'єр несе в собі загрозу. Він розташований на водороздільному плато річки Вільнянки. Річка Вільнянка впадає в Дніпро саме в тому місці, де відбувається забір питної води на місто Запоріжжя та половину Запорізької області. Каолін на 30 метрах дослідження, які ми проводили, лише в воді показує перевищення альфа-радіації в 30 разів. Сільською радою, згідно чинного законодавства, не погоджуються такі документи, ніякі документи не погоджуються сільською радою. Просто взагалі цей кар'єр просто знаходиться на території сільської ради. Ліцензію видається в Києві, всі погоджувальні документи проходять через обласну державну адміністрацію, районну державну адміністрацію. Так, паї, приватні паї були продані людьми Біляївському комбінату. Ніякої участі в цьому ні я, ні працівники Павлівської сільської ради не мали. Южукргеологія і Севукргеологія вивчали дане місцерождення. Південукргеологія, Північукргеологія вивчали дане родовище. Ці проби були набурені більш ніж у 800 свердловинах. Були надіслані у 20 інститутів на території колишнього Радянського Союзу, котрі незалежно один від одного вивчали це питання. Вони зробили висновок про високу якість каоліну і цілковиту безпеку для здоров'я людей. До мітингувальників приїхав і нинішній очільник місцевого відділення поліції. Втім, розмову запропонував продовжити за зачиненими дверима. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Вільнянського відділення поліції Максим Скиртач. Знімати його розмову з місцевими жителями кореспондентам Суспільного заборонив. Вони будуть вивчати матеріали справи і приймати рішення, чи вносити до ЄРДР, чи не вносити. Після цього деякі мітингувальники пішли до місцевої прокуратури. За словами Віктора Ганчева, 21 липня вони планують зустрітися з очільником головного управління Нацполіції в області або його заступником. Анастасія Шевченко, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.